Станіслав Абакумов – адвокат. Свідоцтво про право займатися адвокатською діяльністю отримав у грудні 2011 року. Доброго ранку, дякую, що завітали до нашої студії. Тож будемо говорити про роботу підлітків, з якого взагалі чи можуть працювати неповнолітні, чим охоче їх беруть на роботу. Давайте розпочнемо із цього. Добрий ранок. Ну, наскільки охоче, це вже кожна сфера по-своєму вирішує. Я думаю, що є в нас сфери, які можуть бути працевлаштовувати підлітків. За бажанням, знову ж таки, цих підлітків, давайте розглянемо. Ну, в окремих випадках у нас допускаються, як виключні випадки, допускається працевлаштування дітей, неповнолітніх підлітків з 14 років. З 14 років це має бути, перш за все, згода батьків, медична довідка про можливість працевлаштування. Це повинен бути час, який не буде заважати освітньому процесу, тобто в позаурочний час, який час не буде перешкоджати вивченню уроків, домашніх завдань і тому подібне. Це мають бути легкі роботи і будь-яке працевлаштування, трудовий контракт, трудовий договір має бути в письмовому вигляді. Так, які саме це мають бути роботи? Ми поговоримо щодо тривалості робочого тижня. Я знаю, що 14 років і 18 – вона дещо різниця по годинам. Ну, 18 – це вже настає повноліття, там нема жодних обмежень, тобто 18-річна особа вже працевлаштована в повному обсязі. З 14 років це 24 години на тиждень. В 15 років 24 на тиждень, години на тиждень, з 16 років це 36 годин на тиждень. Тобто такі обмеження законодавством встановлені для того, щоб не перенавантажувати все-таки молодих осіб. Так, що варто знати підліткам при працевлаштуванні? Дайте свої фахові поради, тому що я протягом далі зачитаю приклад, як і обманюють, і одурюють, і примушують робити не ту роботу, про яку казали на початку. Отож, на що варто звертати увагу ваші поради? Варто звернути увагу, перш за все, те, що має бути письмовий договір про права та обов'язки. Його підписують батьки, які ще 14 років? Ні. Чи вони просто згоду дають? Підписує особа, батьки дають лише згоду. Батьки дають згоду. Зрозуміло. Що потрібно знати? Те, що не можуть залучати в вихідні дні, які встановлені для даної особи, до робіт. Не можуть залучати до нічних робіт з 10-ї години вечора до 6-ї години ранку. Не можуть залучати до тяжких робіт, до шкідливих робіт і до підземних робіт. Що мається на увазі під поняттям тяжка робота? Тяжка робота, є навіть певний розроблений такий графік, тяжкі роботи, короткочасні тяжкі роботи. Тобто для особи, наприклад, з 14 років, для юнаків, якщо перенесення, переміщення вантажу, за одну годину юнак має переміщати не більше 10 кілограмів вантажу. Це загальна вага, це не разовий 10 кілограмів. Якщо це разовий, то не більше 5 кілограмів переміщення. І це короткочасна робота буде. Не більше двох таких переміщень. Тобто, якщо 5 кілограмів два рази на добу, більше не допускається. Якщо більше разів, то з 14 років таку вагу взагалі на тривалі роботи заборонено надавати підліткам. З 15 років така вага, якщо більше до допустимої норми. Тобто в 15 років це вже 12 кілограмів. Ну так, це такі нюанси, які треба проговорювати, так, да, це, і усвідомлювати це, їх, приходячи. Перш за все, це повинна особа знати, яка працевлаштовується свої права, і має знати все-таки працедавець, тому що особа, яка працевлаштувалася в неповнолітньому віку, на даному підприємстві, якщо буде працювати і надалі, там 15-16 до 21 року, кожного року здає, проходить медогляд. О, щодо медичного огляду, якщо я не
помиляюся, він має бути обов'язковим, так? Так, в будь-якому випадку, навіть якщо мова йде про роздачу листівок на вулиці, обов'язково має бути. Для будь-яких робіт особа має бути залучена лише після проходження медогляду і надання згоди батьків. З 16 років вже згода батьків не потрібна, людина може сама працевлаштовуватись без згоди батьків, і там 36 годин на тиждень. Наскільки легко сьогодні влаштуватися неповнолітнім на роботу? Я думаю, що немає в цьому такої великої перешкоди, немає перепон. Одна проблема лише в офіційному працевлаштуванні. Я знаю, що зараз літній період, зараз підуть мийки автомобілі. Давайте зараз на найпопулярніших зупинимося. От ми вже казали, роздача листівок, ви кажете мийки, що ще? Мийки, роздача листівок, офіціанти, доставка продуктів, тих піца, там, роли. Це все. Це ж не тяжке, ну скільки там та піца. До кілограма максимум, тобто її можна переміщати. Там на велосипеді, наприклад. Маємо запитання до вас телеглядачів. От у нас запитують, чи можна неповнолітні, наприклад, на підприємствах працювати якимись лаборантами для того, щоб отримати досвід і потім влаштуватися до університету, зрозуміти, підходить ця робота чи ні. Прокоментуйте в цьому. Лаборантами, мабуть, ні, тому що це все-таки специфіка роботи, яка потребує знань фахових. Якщо помічник лаборанта, якщо на підхваті, так би мовити, то в принципі проблеми не буде. Якщо доросла людина з освітою, фахова людина несе відповідальність за свої дії, то помічником може бути дитина без освіти, там, підліток без освіти. Може бути на будь-якому підприємстві, але ж є певні обмеження щодо такого працевлаштування. Як порушуються права підлітків? Чи є у вас якісь дані про це? Можливо, оплата праці, тривалість робочого тижня і так далі. Розумієте, з оплатою праці, якщо взагалі не заплатити, то це буде шуміха, дитина може поскаржитися, і орган опіки піклування добряче накаже. Давайте зараз зупинимося на тому, куди можна поскаржитися, якщо вже мова про це пішла. Та сама мийка, і всякі може бути, ось дуже багато коментарів з цього приводу, що не заплатили, куди звертатися? Інспекція праці. Так. Податкова, орган опіки піклування. Але для цього потрібно мати той самий договір, про який ви казали на початку. Так, лише письмове працювання. Тобто на отаких усних домовленостях мова йти у нас не може. Не може. Підлітки не можуть бути працевлаштовані за усним договором. Лише письмова. Давайте ще підрозумовуючи нашу розмову. Отож, неповнолітні підлітки можуть працювати де і з якого віку? Для того, щоб хоч раз запам'ятати і занотувати можуть працювати будь-де, крім тяжких робіт, підземних робіт і робіт у нічний час. І починаючи із... Там, керування транспортними засобами, тобто те, що є законодавче обмеження. Починаються з 14 року. 14 років у виняткових випадках за згодою батьків. В час, який не перешкоджає навчанню, і після медичного обстеження. З 15 років медичне обстеження і згода одного з батьків. А от дивіться, якщо батьки не згодні, але все ж таки дитина якимось чином домовляється і там роздає усіки і так далі, чи перевіряється це якимось чином державними органами, як працюють підлітки, чи ні? Чи це особиста справа роботодавця і того, хто влаштовується на роботу? Тут несе відповідальність роботодавець. Роботодавець не може допустити роботу до робіт підлітка, який не досяг 16 років, без згоди когось із батьків. То згода є обов'язковою. Це прописано в законодавстві. Якщо немає згоди, особа не може бути працевлаштована. І в згоді можна і поїздку на моря, да, часто їздити, тобто можна виїжджати за межі міста, тобто це все теж має бути згода. Все має бути прописано. Так. Ну, знову ж таки, має бути обов'язкова відпустка в літній час, якщо це особа... А якщо тимчасова робота на сезон, це все одно має бути відпустка? Ні, там же ж є... Чи якщо потерміново, так. Якщо це на цілий рік особа працевлаштовується, це одні умови, якщо це на місяць... А чи може працевлаштовувати? Працюватися така особа 14 років на цілий рік. Чи після школи можна? Враховуються ці нюанси? Після школи можна, якщо це не заважає навчальному процесу, якщо є медичний дозвіл, якщо є дозвіл батьків, то можна на цілий рік, наприклад, там, з 5 до 7 години вечора там роздаються листівки, чому ні?
Так. Тобто це не заважає навчальному процесу і надає можливість дитині підробляти. Зрозуміло. Дякую вам за вашу лаконічну відповідь. Я думаю, що розібралися, що робота для підлітків має місце бути, що можна заробити собі кишенькові гроші, потрібно просто знати закони і враховувати деякі нюанси. Я нагадаю, що у нас в прямому ефірі був Станіслав Абакумов, юрист-адвокат. Дякую вам. Дякую. Ну, а у нас є опитування. Наші колеги підготували про те, чи працювали наші миколаївці в підлітковому віці, як вони ставляться до того, що будуть працювати, чи вже працюють їх діти-підлітки. Давайте переглянемо і продовжимо наш ранковий ефір. Усім доброго ранку. А як же нас? Я в колхозі працював з 12 років вже і шачиш. Ще своя 7,07 гектарів своєї землі. Мать біжить на роботу. Витя, пополиш, попольєш. Хіба що вдома працювала. Це отримували кошти якісь? Ну, кошти на той час ми не отримували. А працювали, що ви? Помагала коров доїти мамі на фермі. Підлітково мені. Стройки підробляв. Скільки отримували грошей? Ой, це давно було. Ну, не знаю, ну... Ну, вроді, спочатку 20 гривень в день, потім 50 гривень в день. Ну, було діло коли-то. Де працювали? Що робили? Работав на сільськогосподарських роботах. Розгружав, зерно возив на машині, розгружав. 15 працювала. Ким? Офіціантом. Скільки заробляли? Ой, даже не помню. По-моєму, 150 в неділю. Ні. Чому? Забезпечений був. Так, да, у мене син ріс без батька, тому він з 13 років вже працював. А скільки він заробляв? Ну, небагато. Да, на те время це було 10 років назад, 30-40 гривень в день. А що він робив? А роздавав от ці візиточки, окна, двері. Да, роздавав. А ще математику преподавав дітям, він математику знає хорошо. Працювали, зараз служать. Захищають нашу батьківщину. Ні. Чому? А тому, що вже перестали, вже стали вже багаті, як так сказати. У підлітковому віці. Так сказати. І сидять на нашій шиї до сих пор з бабушкою. Тому дай, тому дай. Ні. А ми їх берегли. Ну, не знаю, я знаю, в основному в інтернеті працюють, на сайтах от этих, де рисують. Море можливостей. Наприклад. Наприклад. Прийти з фірм. Літом, може, там на 3-4 часа какая-то, в принципі, робота не тяжелая, то можна чим-то і зайнят ребенок, і себе там какие-то денежки. А де може підліток заробити гроші зараз? Да, даже не знаю. То надо подумать. Не, ну, большинство, не знаю, там они на летних площадках там официантами подрабатывают. Как бы. Я когда-то работала в библиотеке, помогала там книги там протирать такое, ну, летом. Что-то подносить там такое. А так, нас, чтобы на тяжелых детям не надо, я не советовал бы. Ну, хотя бы, ну, те же самые, я не знаю, ну, листовки, я видел, раздают. Робота, будемо говорити так, зв'язана з грубим ручним трудом, йшла в прошлое. Зараз тільки залишилася інтелектуальна сфера. От як IT-обслуговування, Макдональдс. Раді Бога, нема питань.